Одна з кіровоградських будівельних фірм подарувала 34-му батальйону відремонтований УАЗ. За власний кошт працівники підприємства привели машину до ладу та передали її на потреби військових. Лагодили УАЗ тиждень, щоб автомобіль не їхав на схід порожнім. В його кузов волонтери навантажили продуктів – тушонку, крупи та овочі. Це не перша автівка, яку підприємство передає кіровоградським бійцям. Напередодні благодійники відремонтували три автомобілі, що повернулися зі сходу. Нині в гаражі підприємства відновлюють ще один УАЗ. Сделали полный капитальный ремонт, загрузили продуктами питание полностью. Это и тушенка, и крупы, и картошка, и морковь, и лук, все, соль, вода. Мы хотим помочь нашим бойцам хоть каким-то образом поднять им дух. Она будет использоваться по ситуации. Необходимо будет поставить АГС, поставим АГС. Необходимо будет подвозить боеприпасы, будем подвозить боеприпасы. Такая помощь, она помогает нам выполнять наши боевые задачи. И кроме того, морально нас стимулирует к тому, что за нами стоит народ.